Ну, ми повертаємося до таких арт-об'єктів, як спортивні медалі. Знову з нами на прямому зв'язку знаходиться спортсменка, сноубордистка Анна Марі Данчо, яка виборола золото і бронзу на Кубку Європи у Швейцарії нещодавно. Анна Марія, доброго ранку. Раночок добрий, вітаємо вас. О, ви в тандемі. Вже нарешті вдома вас можуть спокійно обіймати і вітати свої рідні. Ну так, але ненадовго, тому що ну, ми далі продовжуємо сезон, тепер самий такий активний період. До речі, які плани тепер, ми повернемося ще до перемоги, але вже оскільки заговорили, які плани, де плануєте, в якому місті чи в Україні, де будуть продовжуватися змагання? Ну, наступне в нас в графіку – це чемпіонат світу 1 та 2 березня, це один із найважливіших стартів за 2 роки. І ми плануємо підготуватися до нього в Буковелі. Це вже з наступного понеділка. Ми туди поїдемо на 10 днів і будемо тренуватися. У спортсменів, мені здається, є завжди така проблема. Інакше назвати не можу. Вони після кожної навіть перемоги починають дуже ретельно аналізувати і казати, що так, величезна кількість помилок, незадоволений чи незадоволена. Як ви після перемоги і здобуття новеньких медалей? Ну, насправді, зараз дуже багато уваги після цієї перемоги до мене. Ну, це не перший мій Кубок Європи, який я виграла. За останні роки ні, тому що ми не так багато брали участі в них, тому що фокусуємося більше на Кубках світу. Олечка, будь ласка. Але... І тому я вийшла із соціальних мереж, щоб мені не писали, щоб я не читала багато новин, тому що це досить відволікає. Треба сфокусуватися якби далі на роботі, і мені це досить заважає. У вас така чарівна помічниця, що просто не можна не звернути уваги. Привіт, як тебе звати? Маня. Ми готуємося якраз в садочок трошки. Анна Марі, скажіть, будь ласка, а от як вам вдається поєднувати перемоги, такі значущі перемоги в спорті та материнство? Ну, мені дуже допомагає мій улюблений чоловік, який тримає планку теж не гірше, ніж я в спорті, тому якби не він, то було б досить важко. Ну, і мами допомагають теж, і сестра в мене є, тому якось так колективно. Тобто спортивний режим та дисципліна все ж таки є помічною ланкою, так, в цьому процесі? Ну так, так. От в січні, наприклад, нам вдалося виїхати разом на збори і на змагання і з усією родиною, і ну, це теж було так. Ну, я люблю такі виїзди. Кожен рік я стараюсь хоча б раз, щоб вони поїхали зі мною на Кубки світу, тому що вони для мене як везучі. Ваші талісманчики такі. Так. До речі, знаєте, в більшості видів спорту, не знаю, чи можливо це міф, бо не причетний до спорту там максимально, є і розповідають, що тренери, наприклад, там забороняють якусь розважальну програму, відпочинок і взагалі присутність рідних. А у вашому спорті я зрозумів, що є можливість, наприклад, з рідними приїхати. Чи встигаєте ще культурну програму і побачити ті міста, де буваєте на Кубках світу? Ну, не знаю, якихось таких заборон немає, але кожен рік у нас змагання проходять майже в одних і тих самих містах, тому ми вже їх знаємо, ми туди приїжджаємо як до себе додому. Ну, а сім'я, ну, сім'я – це святе, як без сім'ї. Спорт – це як робота, біля кожної роботи повинна бути сім'я. Скажіть, будь ласка, от за вашими оцінками, Україна серед інших країн на світовій арені в індустрії, якщо можна так сказати, сноубордингу, яке зараз місце займає? Чи користуємося ми повагою? Ну так, звичайно, у нас тепер досить така велика команда. Зараз на Кубку світу нас брало участь десь 14 атлетів. Це досить така вже серйозна сума, цифра. І в нас є тренери, є сервісмен, є масажист, фізіотерапевт. Ну, але 2 роки тому цього всього в нас ще не було. Це завдяки моєму сріблу на чемпіонаті світу 2 роки тому. І Михайло Харук у нас став юніорським чемпіоном світу в тому ж самому році. І тому ми так, скажімо, піднялися в
категорії в Міністерстві спорту, і тому наше фінансування тепер досить добре, і завдяки цьому і рівень атлетів теж піднімається. На чемпіонаті України вже можна було бачити, що наскільки спортсмени технічні і, ну, і добре виступають, добре їдуть. Ну, завжди в усіх історіях успіху точно є людина, яка стала причиною переламного моменту. От що стосується сноубордингу та його фінансування в Україні, можна точно сказати, що цією людиною, яка переламала трошечки хід подій, це ви. Так. Дякуємо вам дуже за те, що прокидалися зранку на Суспільному. Нових перемог, донечці вітання. Вона ще соромиться, але ми її теж... О, ще й Котя. Прекрасно. Майже увесь сімейний тандем ми сьогодні побачили. Дякуємо за відверту розмову. Ну, все добре. Нагадаємо, спілкувалися з сноубордисткою Анною Маріданчо, яка вибрала золото і бронзу на Кубку Європи у Швейцарії. Продовжує далі готуватися, тому що попереду ще величезна кількість змагань.